Мої вітання всім, мене звати Оля Чихрай і це програма «Варте уваги». Вихідні у Самборі пройшли, вшановуючи пам'ять жертв Другої світової війни та теперішньої війни. У суботу в Самборі вшанували пам'ять жертв масових розстрілів і подій Другої світової війни. У Самборі понад 4 тисячі людей були страчені без суду і поховані у братських могилах. У День пам'яті урочистою ходою громада міста Самбора пройшла до поховання 17 воїнів ОУН, де поклали квіти в знак шани та вдячності героям. Після покладання квітів відбулася поминальна панахида за тими, хто постраждав від жорстоких рук агресора, яку відслужив отець Тарас Ресей. Ще молимось за упокій душ, спочили слуг Божих. 17 юнаків українців, членів ОУН, яких у липні 44-го року розстріляло німецьке гестапо, за усіх рідношкільників, гімназистів, усіх патріотів, похоронених на цьому і інших кладовищах міста Самбора. Та що проститися їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Ми сьогодні зібралися на цьому єврейському кладовищі, щоб згадати людей, які стали прикладом для багатьох. Людей, яких без сумніву можна назвати світочими маяками у нашому 21 столітті для українців, які проводять визвольну боротьбу, захищаючи свою землю від загарбників російського окупанта. У 19-му році на цьому місці стояли блаженніші нашої Української Греко-католицької церкви і Православної церкви України. І патріарх Святослав висловився у такий спосіб, кажучи про цих, власне, хлопців, 17 оунівців, що вони у час, коли було так багато ненависті, все-таки зуміли так сильно любити. В час, коли весь світ декларував, що ми є носії злоби, вони вміли любити. І це був маніфест саме християнський. Ці слова блаженнішого дуже важливі сьогодні. Тому що у нашому часі, коли є напастування ворогів, дуже легко, знаєте, скотитися у прірву ненависті. А ненависть, злоба, гнів – це пристрасть, яка з'їдає людство. Якщо людина носить у собі вогонь ненависті, тоді вона вже програла. Навіть якщо вона переможе ту чи іншу битву. Тому, власне, вони є для нас прикладом тої любові. Любові до Бога, любові до народу, до України. І це найкраща мотивація, з якою можна сьогодні стати проти всіх ворогів, і видимих, і невидимих. І ми сьогодні дякуємо і цим хлопцям, на могилі яких молимося, і тим, які сьогодні є нами згадані, гімназистам, рідношкільникам, іншим замордованим особам по місті Самборі, які поховані на міському кладовищі. Тому що вони справді послужили і служать далі, знаєте, тим дороговказом, як можна боротися за Україну. Вшанування пам'яті жертв вже теперішньої війни продовжилося у неділю. На стадіоні імені Лева Броварського відбувся легкоатлетичний забіг в знак пам'яті Віталія Шобиляка.
Метою даного забігу було об'єднати людей через спорт і вшанувати пам'ять загиблого воїна. Дистанції були вибудовані як для дорослих, так і для дітей. Відстані дистанцій були різними – від 100 метрів і до 5 кілометрів. Пам'ять усіх полеглих за волю і незалежність нашої держави було вшановано хвилиною мовчання. По завершенню хвилини мовчання до могили героя, на честь якого влаштували забіг, покладали квіти. Усі спортсмени з рівнянням на прапор виконували державний гімн України. Присутнім на заході був і заступник Самбірського міського голови Святослав Ухач. Доброго дня, шановна Марія Іванівна, шановні учасники легкоатлетичного забігу пам'яті Віталія Шубаляка, шановні присутні, ми завжди повинні пам'ятати про своїх героїв, пам'ятати і завжди робити те, щоб було видно, як ми вшановуємо їхню пам'ять. Цей забіг, який вже стає традиційним, він, власне, засвідчує те, що ми шануємо пам'ять про Віталія. І те, що ви сьогодні почули про Віталія, повинно би бути для вас зразком того, що в житті завжди треба бути цілеспрямованим, ставити собі мету і впевнено йти до її досягнення. Ми, звичайно, що повинні бути завжди вдячні нашим Збройним силам, бо завдяки їм ми можемо сходити в дошкільні заклади, ходити в школу, бути успішним студентом. І тому пам'ятаємо про наших героїв, шануємо їхню пам'ять. Слава Україні! По завершенню урочистостей всіма учасниками була проведена загальна розминка, після якої розпочався сам забіг. Розпочали змагання учасниками наймолодших категорій, що бігли дистанції у 100 метрів. Найстарші учасники стартували зі стадіону і бігли 5 кілометрів по мальовничих вуличках нашого міста. По завершенню забігу відбулося урочисте нагородження переможців. Кулініч Марію за третє місце в бігу на 60, на 100 метрів. Марусенька, ходи сюди. Так, за друге місце в нас нагороджується Андрункевич Даринка. Володимир, третє місце.
тисячі. Бо тисячі вони вже. Ну, 4 рочки на іноносі учасники. Так, на легку атлетику з вересня. Друге місце – Рєпін Володимир. Треба вірити в перемогу. Ти ніколи не знаєш, чи ти добіжиш перша, чи ти добіжиш остання. Але ота віра в себе, вона вам дає натхнення і дає до перемоги. Я хочу запросити Ящишин Віку за третє місце в бігу на 500 метрів. Віка, впевнені, у тебе все вийде. Молодчинка. Запрошуємо Гладку Анну. І перше місце Портика Марта.
народження, приступаємо на 500 метрів юнаки. Третє місце Віталій Таран. Тільки легкоатлети приймали участь, ще й боксери. Тому запрошуємо Киселевича Богдана за друге місце. Перше місце нагороджуємо нашого вихованця, який зараз навчається в Львівському коледжі спортивному і того року приймав перші два рази участь в Україні, Страшівського Віталія. Успіхів тобі! Зараз маєте бути уважними і маєте гарно аплодувати нашим дорослим, тому що ви маєте знати, що ви спортом займаєтеся не тільки в 4-5 віці шкільному, але маєте його продовжувати на довгі роки, тому що спорт – то є здоров'я. Тому ми зараз переходимо до нагородження старших хлопців. І так, за третє місце нагороджується Бац Роман. Максим. Максим, дуже приємно тебе бачити. Я знаю, що ти сьогодні біг за всю вашу танцівську частину. Дуже приємно. Хто хоче доєднатися, Люда кожен день тут бігає на стадіоні.
приємно сьогодні побачити таку чудову Наталю, яка нам допомогла ще навіть в розминці. І так перше місце виборола Каїнська Наталя. І в інстаграмі бачу, як та людина бігає, бо вона постійно виставляє, де вона біжить, як біжить. Чому до мене в гості не забіжить, я не знаю. Сьогодні Світланка, третє місце, Бальовська. Перевершена сестричка Вікторія. Пусти, Вікторія, дуже раді вас бачити. Вони присвячують на футболці, пишуть, за кого вони біжать. І третє місце в нас сьогодні виборов Роман Дашко за його брата Ігора, який є легендою також нашої самбійської. Так, Іван, ми вас запрошуємо. Клуб Фенікс. Дякуємо, що ви підтримуєте ветеранські клуби легкої атлетики. Ви знаєте, що ми завжди з вами разом. Окруч, Дашко, Ілинська і всі решта. Дякуємо, що він за нас не забуває, за ветеранів. І перше місце – Пучичко Василь. Ми розділили цього року ветерани і... На завершення до всіх присутніх, хто прийшов вшанувати пам'ять героїв, звернулася матір полеглого воїна Марія Шубеляк. Я рада вас вітати всіх з нагоди вшанування пам'яті мого сина і не тільки всіх героїв нашої країни, за те, що ми маємо можливість вільно дихати, говорити і все, що ми можемо собі побажати. І навіть такий вид спорту, як легка атлетика, як королева. І
тому ми досягаємо свого успіху. І навіть як хтось щось тому не досягає, нехай не знаю, де плавати, щось інше робити. Якщо ми там щось більше досягнемо, ми зможемо більше, наприклад, в легкій атлетиці. І так в будь-якому кроці в нашому житті. Герої в нас тут представлені з Самірщини. Декого, ви знаєте, пам'ятаємо, і пам'ять буде жити доти, поки ми згадуємо. Один у світі ти є ніхто. Нічого нам не зможеш досягнути. Тримайте щастя, щоб не пішло. Його ж не легко повернути. Завжди є дуже багато прекрасних слів, вони є в нашій голові, і ми можемо передати один одному. І одні з тих емоцій, які сьогодні отримав кожен, і дуже приємно для мене, для нашої родини, нашої Самбірщини, що ми все-таки змогли організуватися, прийти, приїхати. Ну, можна сказати, могли би і прилетіти, але трошечки не ті кордони, але в дружбі наша сила, наша непереможність, наша віра. На свято зіслання Святого Духа і Пресвятої Трійці відбулася поминальна панихида та спільна молитва на могилах героїв теперішньої війни. О, покинувши рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов. Після відправлення панахиди до меморіалу новітних героїв України було покладено квіти від громади міста Самбора та родичів загиблих воїнів. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе!